Повторюємо день і ніч найважливішу в світі річ. Не треба дітям дозволяти свій час у гаджетах втрачати. Ці штуки хай би взагалі не знали дітлахи малі. По всіх світах з самого рана вони сидять біля екрана і не відходять до півночі, аж їм на лоба лізуть очі. Ми якось у одній з кімнаток знайшли таких очей десяток. Сидять незмигно і статично, неначе в трансі гіпнотичнім. Сидять, неначе наркомани. І всотують теледурмани. Вони стають, звичайно, милі, такі чемненькі, неспесиві, не б'ються і не бешкетують, вас не чіпають, не дратують. Так, все снодійно і похвально. А це, по-вашому, нормально? Чи знають татусі та мами, що робить гаджет з дітлахами? У голові стає в них пусто. Гниє уява, мов капуста. Усі зникають почуття. Таким стає мале дитя, що не сприймає чарівні пісні, фантазії, казки. А мозок, як швейцарський сир, у мозку ті мільйони дір, порожні очі, згаслий зір. Гаразд! Ви скажете? Ми згодні їх виконати хоч сьогодні. Та чим ми будемо забавляти наших дітей? Чим розважати? У відповідь спитаю вас. А що робили діти в час, коли потвор цих не було? Що втіху й радість їм несло? Забули вже вам нагадати, ми ладні по складах казати. Вони читали книжечки, байки читали, казочки, історії читали різні, читали зранку і допізна. В дитячій скрізь книжки стояли. І на підлозі теж лежали. І на столі, і біля ліжка дітей чекала гарна книжка. Казки чарівні, фантастичні, дракони в них, кити незвичні, пірати, острови скарбів, принцеси з чарівних країв, розбійники і кораблі, слони, цигани, королі і людожери на вогні готують щось у казані. Як пахне? Що це, з кмином юшка? Та ні, це хлопчик нечимушка. Аж перехоплювало дух від тих книжок. Ось Вінні-Пух, он Білосніжка йде по лісу, ось Гулівер веде Алісу у дивосвіт, і прямо тут до них підходить Ліліпут. Ген королева виглядає, чи знайде Герда свого Кая? Таке, готуючись до сну, читали дітям вдавнину. Тому вас хочемо благати всі гаджети викинути з хати вночі. Дитя, щоб і не знало, що іграшок вже тих не стало. Як бути вам з пустим кутком? Зробіть полицю і рядком заставте ви її книжками. Хай діти тупають ногами, хай виридують певний час, за ноги хай кусають вас. Не бійтеся, за тиждень-два прочиститься її голова, і диво станеться, ова! Не знаючи, що їм робити, потягнуться до книжки діти. Ще тиждень-два, і відірвати не зможе їх і рідна мати. Читання знову стане в моді, і буде їм збагнути годі, чим вабило оте залізо, що називали телевізор. І будуть дуже вдячні діти, що ви таке змогли зробити.